Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про депресію, чому вона виникає та як з нею боротись. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openfmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії психологиня Центру психологічної підтримки «Разом з тобою» Наталія Олександрова. Вітаю вас. Вітаю. 24 березня відзначається Міжнародний день боротьби із депресією. За даними, на які посилається Всесвітня організація охорони здоров'я, понад 264 мільйони людей у світі хворіють на депресію. Це головна причина втрати працездатності у всьому світі. Принаймні, один епізод розладу мали близько 7% дорослих. Частіше спостерігається у жінок. Найвища поширеність у підлітків та молодих людей віком 18-25 років. Тому сьогодні про таку важливу тему говоримо, про депресію, як з нею боротися, які симптоми, ознаки. Пані Наталю, будь ласка, розкажіть, що ж таке депресія, що підпадає взагалі під визначення, який саме це психологічний стан, основні симптоми та ознаки? Ну, останнім часом у нас дуже багато слова «депресія» стало в нашому побутовому житті, і ми дуже часто його використовуємо вже як такий, знаєте, побутовий, економічний, соціальний, ніж медичний показник, на жаль. З одного боку, це дає можливість звернутися до фахівців, людям, у яких, можливо, і немає депресії, але це потрібно діагностувати. З іншого боку, це дещо нівелює складність і серйозність цього питання. Тому що депресія, хочу наголосити на цьому, це діагноз, це захворювання. Це не просто так, що в мене поганий настрій і так далі. Я пішла, і потім він в мене сам по собі став краще. Ні, це діагноз – це захворювання, яке потребує лікування, яке потребує корекції, яке потребує нагляду фахового спеціаліста. Що ж таке депресія? Як же нам її розпізнати? Як ми можемо виокремити, що це саме депресія? Ну, по-перше, це має бути такий стан пригнічений не менше, ніж 2 тижні. Тобто, якщо в мене сьогодні просто поганий настрій або десь пригнічений, а завтра я прийшла в норму, це не є депресія. Це є просто поганий настрій, який є у кожного з нас. Перепади настрою. Тобто, це не депресивний розлад, це не депресія. Якщо я перестала відчувати задоволення від тієї діяльності, яка мені до цього надавала це задоволення, від предметів, від людей, від мін, від якихось точок дислокації, неважливо від чого, але це мені надавало раніше задоволення, а зараз я не відчуваю цього задоволення. Далі, або інші люди починають помічати те, що десь присутня якась загальмованість трошечки, і фізіологічна, і психологічна. Десь починає страждати пам'ять. Тобто це все такі симптоми, це все та симптоматика, яка має, ну, скажімо так, звернути на себе увагу і людини, якщо вона ще не зайшла дійсно в депресію, оскільки там вже трошечки буде важче розумітися, що з тобою щось не гаразд і щось не так, і ти маєш отримати фахову допомогу, або людей, які її оточують. Тобто, щоб вони розумілися і зналися на тому, що це є такі показники. Далі, що може ще бути? Десь можуть бути, ну, якісь почуття провини, тривоги, страху, які не мають під собою об'єктивної причини. Тобто от я пригнічена, начебто все нормально, начебто все йде гарно, але в мене є пригнічений настрій, і він тримається в мене протягом десь, ну, більше ніж 2 тижні. Далі, це можуть бути проблеми з харчуванням. Тобто або в мене йде знижений апетит, або навпаки десь може бути підвищений апетит. Тобто це йдуть розлади харчової поведінки дещо. Також, якщо я працюю, якщо я є, може, керівником або просто фахівцем, це можуть бути труднощі у прийнятті рішень. Тобто раніше я схвалювала рішення дуже легко, швидко, там поміркувала, схвалила. В стані, скажімо так, який близький до депресії, або я вже зайшла в цей стан депресії, це буде робити все важче, важче і важче. Тобто з цим в мене будуть виникати певні труднощі. Що ще може бути? Ще може бути, скажімо так, знижена самооцінка.
Тобто, якщо я в стані депресії, то моя самооцінка не може бути ані нормальною, ані завищеною. Тобто, це буде занижена самооцінка. Це такі, знаєте, головні симптоми, головні показники. Перші дзвіночки, про які говорять, на які треба зважати, звертати увагу. Пані Наталя, які ж фактори можуть спричиняти саме розвиток депресії у людини, поточні моменти? Дивіться, по-перше, це те, що саме перше, це соціально-економічні. Тобто це перший і такий глобальний фактор для всіх нас – це війна. Це той стан, в якому ми всі перебуваємо вже не перший рік. Це перше. Звідсіля витікають всі подальші наші проблеми і подальші фактори. Це вимушене переселення. Тобто це людина втратила домівку, вона не розуміє, коли буде ця домівка, коли вона зможе повернутися, а частіше зможе вона чи ні взагалі повернутися туди, до себе, додому. Тобто це такий є фактор дуже сильний, дуже дестабілізуючий. І той фактор, який, в принципі, призводить до депресії дуже часто, оскільки ми з цим стикаємося і в нашій повсякденній роботі, що дуже багато серед людей, які втратили домівки, дуже багато з них заходять, як мінімум, в депресивні епізоди. Тобто це по-перше. По-друге, це сім'ї військових. Це тоді, коли чоловік, син, родич, батько знаходиться на війні, людина знаходиться тут, дружина, сім'я, вони не розуміють, що відбувається там, особливо, коли там домовленість про дзвіночки, а дзвінка немає, і людина чекає, і десь певний час проходить, поки йде той дзвінок, і людина, скажімо так, трошечки розслаблюється. Але все це нервове напруження, і воно нікуди не дівається, особливо тоді, коли, людина не зовсім розуміється на тому, як собі допомогти, коли вона не зовсім розуміється на тому, що треба робити, як треба робити, а іноді до якого спеціаліста треба вже звертатися, тому що своїх ресурсів власних їх вже недостатньо. Тобто вже треба допомога сторонньої людини-фахівця. Які ще можуть фактори бути? Ви знаєте, навіть ті ж самі тривоги. Дуже по-різному люди реагують на сигнал тривоги. Вже, скажімо так, третій рік поспіль в нас вже війна, така активна фаза з тривогами, сигналами тривог. Люди зовсім по-різному реагують. Хтось звикає, хтось навпаки не звикає. Це викликає дуже серйозне нервове напруження, це викликає стан дістресу, і людина не розуміється, що їй робити, і потихесеньку вона перестає виходити з дому, вона перестає ходити на роботу. Є в нас такі клієнти, які, на жаль, до того, як прийшли до нас на консультації, вони вже встигли звільнитися з роботи, оскільки це було неможливо. Тобі ж той стан, в якому вони знаходились, вже, скажімо так, унеможливлював виконання якихось професійних своїх обов'язків. Факторів багато, дійсно, треба зважати на всі їх сукупності. Пані Наталя, які категорії людей найчастіше впадають у депресію? Хто це? Чоловіки, жінки, можливо, діти, підлітки? Почастішало серед підлітків. Почастішали прояви депресії, і це ми бачимо на наших консультаціях, що частіше звертаються з цих питань на консультації сім'ї, де є діти-підлітки. Серед жінок багато, бо жінки дуже емоційні, жінки дуже глибоко все переживають, і оце все, скажімо так, з одного боку, ця підвищена емпатійність, вона, скажімо так, є бонусом нашим, з іншого боку, це дуже такий великий наш мінус, оскільки вона забирає дуже багато ресурсу, того ресурсу, який ми мали б витрачати там на роботі або на себе десь якимось чином, але його вже немає, і дуже важко нам іноді впоратися з тими станами, в які ми попадаємо. Тобто з депресивними станами. Так, накопичувальний, можна сказати, так ефект якийсь має. Ми, Наталі, ви правильно сказали, що дійсно почастішали випадки депресивних станів у людей. Наскільки, з якою інтенсивністю зростає кількість таких людей, за вашою оцінкою? За моєю оцінкою, зростає дуже швидко. Якщо, наприклад, на початку, скажімо, 2022 року, це в нас могло бути десь там, може, 10-15 звернень з такої тематики,
то зараз це кожного тижня, в принципі, йде десь там 5-10-15 звернень з цієї тематики. Іноді це не підтверджується. Це просто пригнічений настрій, це просто відсутність ресурсу, це перебування людини у стані дістресу, це нерозуміння свого стану, але дуже часто дійсно, скажімо так, скринінгові методики дають нам право вважати, що людина дійсно має депресивний стан, і тоді ми вже спілкуємося з нашими колегами-медиками, тому що, в принципі, це вже робота йде і медиків в першу чергу, в тому числі. Так, дійсно, дякую. Пані Наталі, як же розпізнати, допомогти іншій людині з депресією, якщо, можливо, людина сама не може впоратись? Ми вже з вами проговорювали сьогодні, ну дивіться, перші дзвіночки, людині нічого не подобається. Ну візьмемо таке просте. Раніше людина раділа там якомусь, ну я не знаю, там тістечку якомусь, ну таке просте, саме таке примітивне. Да? Зараз її не радують ані солодощі, ані чашечка кави, ані що. Тобто в нас змінюється харчова поведінка трошечки. Людина починає, скажімо так, вести більш такий затворничий спосіб життя, тобто вона перестає спілкуватися. Друзі, немає конфліктів, скажімо так, є в наявності друзі, але людина сама не в змозі з ними спілкуватися, тобто вона починає потрошечку обрубати оці свої соціальні зв'язки. В сім'ї також це видно, тобто треба дивитися, треба уважно ставитися один до одного, якщо ви помічаєте отакі різкі зміни в поведінці, якщо ви розумієте, що отут ви з людиною розмовляли, ви їй інформацію надали, отут вона у вас, скажімо так, перепрошує і каже, я ти мені не казала там не і так почув, далі. Тобто, так. Да, або я не почув, або ще щось. Тобто на це теж треба звертати увагу. Може, це і не депресивний стан, але все ж таки це той стан нервової системи, стан психоемоційної системи, на який треба зважати і на який треба, скажімо так, певні дії. Чи може людина сама собі допомогти, чи обов'язково йти звертатись за допомогою до фахівця? Якщо людина вже в стані депресії, сама вона собі не допоможе, тому що ви ж розумієте, дійти до цього стану це потрібно було певний час. Протягом цього часу людина витратила майже всі ресурси, людина десь намагалася собі допомогти, але в неї не вийшло. Дуже часто люди, знаєте як, от невербально сигналізують про те, що їм потрібна допомога, але ми не завжди бачимо. Це дуже часто буває з дітьми. В мене, наприклад, була ситуація, ну, в моїй практиці, коли звернулася родина з приводу того, що дівчинка-підліток почала відмовлятися ходити до школи. Тобто почалося це все, ну, вони вже прийшли на тому етапі, коли вона почала відмовлятися ходити до школи. Почалося це все з того, що можна я на один урок не піду, а можна я там на два уроки, а можна я там то не буду робити. Причому, ви знаєте, те, що я відмічаю, це як офлайн, так і онлайн навчання. Тобто тут, скажімо так, сказати, що це тільки онлайн або тільки офлайн, я не можу. Тобто це і та форма навчання йде. Вона почала відмовлятися. Потім вона почала трошечки, скажімо так, відлинювати від виконання завдань. Потім вона почала не відповідати на запитання на уроках. Тобто це так, потихесеньку, а потім все це прийшло до того, що дівчина перестала виходити з дому, дівчина перестала спілкуватися з однолітками. Дівчина була дуже така, вона була дуже активна, а почала становитися дуже закрита. І, скажімо так, справа в тому, що на той час, коли вже дівчинка до нас звернулася, коли ми вже почали працювати, то там вже була, скажімо так, достатньо серйозна депресія. Ми поспілкувалися з фахівцями, з психіатрами, і дівчинку, скажімо, ушпиталили, провели певне лікування, і потім вже вона повернулася до повсякденного свого життя, до школи, до навчання. Тобто, знаєте як, радісна новина та, що депресія лікується. Треба тільки розпізнати і треба звернутися. Тобто це не вирок на все життя, але до цього треба відноситися уважно і не відмахуватися від цього, бо це серйозно. Дійсно. Пані Наталю, які ж можуть бути наслідки від ігнорування і недостатнього лікування депресії? Ну, по-перше, якщо це доросла людина, це втрата роботи.
це такий соціально-економічний фактор. Якщо йде втрата роботи, то тут же ми з вами вже починаємо мати все, скажімо так, по наростаючій. Тобто втрата роботи, втрата, скажімо так, погіршення економічної складової життя, погіршення десь якоїсь соціальної складової життя. Далі саме таке, скажімо так, страшне, коли не звертати увагу на депресію, не звертатися до фахівців, це можливість суїциду. Тобто, коли людина починає казати, що мене все це вже не цікавить, краще померти або ще щось таке інше, ніколи не відмахуйтесь від цього. Тобто, це такі дуже-дуже великі дзвіночки по поводу того, щоб звернутися, причому негайно звернутися до спеціалістів. Тому що навіть демонстраційний суїцид, він іноді закінчується дійсно суїцидом, тому що просчиталась людина, не врахувала вона всі складові, всі моменти, і дійсно те, що малося продемонструвати, як мені погано, завершується тим, що погано всім, і людина вже йде від нас. Так, трагічні, так, так миті так. Наслідки може бути. Чи є які-небудь способи профілактики депресії? А як же? По-перше, це розвиток своєї емоційної компетентності. Тобто, що я маю на увазі? Ми маємо розуміти, що відбувається з нами і що відбувається з нашими близькими. Бо дуже часто ми ігноруємо такі, знаєте, дзвінки-дзвінки. Тобто, ми не звертаємо на них увагу. Тому треба кожного дня, кожної хвилини підвищувати свою емоційну компетентність, читати, відвідувати семінари, сходити на консультації просто для ознайомлення, для себе, для розуміння, що з тобою відбувається, як відбувається, таке інше. Далі це нормальний режим відпочинку, нормальний режим сну. Бо якщо в нас сон преривчастий, то, скажімо так, організм наш не відпочиває, від сіля можуть бути також депресивні настрої. Нормальний рівень сну. Далі, скажімо, те, що називається інформаційною гігієною. Тобто дозувати те, що ви дивитесь. Розуміючи, що кожне відео, яке несе в собі якісь проблематичні сюжети, ми стаємо свідками. І ми так само переживаємо, і так само хвилюємось, і так само ми виснажуємо наші ресурси, якби ми були безпосередньо учасниками цієї події. Достатнє перебування на свіжому повітрі. Сонце. Наше сонечко, воно дає, скажімо так, досить ресурсу нам. Є навіть таке поняття, як світлотерапія в депресії, в депресивних станах, тому що це надає людині можливість відчувати себе більш активною десь, більш десь, скажімо так, позитивною і допомагає виходити з цього стану. Харчування нормальне. Регулярні медичні огляди, спілкування з фахівцями для того, щоб робити профілактику соматичних захворювань, якщо вони є, бо вони також можуть призводити до того, що будуть розвиватися деякі депресивні, деяка депресивна симптоматика. І плюс, якщо є десь якісь вже депресивні параметри, то спочатку виявити їх своєчасно і звернутися до лікарів. І позитивне відношення до життя. Так. Наскільки це можливо? Наскільки наразі. Це можливо в наш час? Пані Наталя, ми знаємо, що в центрі психологічної підтримки існує гаряча лінія, безкоштовні можуть звертатися люди. Будь ласка, озвучте її, можливо, захоче хтось за консультацію звернутися. Так, телефончик 063-661-1300. Так. Ви можете дзвонити, записуватися на консультації і отримувати або онлайн, або офлайн консультування. Безкоштовно, так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про депресію, чому вона виникає та як із нею боротись. В гостях нашої студії була психологиня Центру психологічної підтримки «Разом з тобою» Наталія Олександрова. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. До зустрічі в ефірі.